Пані Яніні у лютому виповнилося 82. День іменинника відзначає із макіяжем у білій блузі та з намистом. Навіть там от список є, хто в февралі народився. Ну, так як я рождена в февралі, я оделась вже. Найстарша серед 11 лютневих іменинників та й серед мешканців пансіонату – Афія Захарівна. 19 лютого їй виповнилося 95. 2 роки жінка прикута до ліжка. Валентина Леонідівна – теж іменинниця лютого. У пансіонаті мешкає 17 років. На питання, чи має секрет довголіття, цьогоріч їй виповнилося 90, лише посміхається. Я не знаю. Можливо, ви спортом займалися? Ні, не займалася спортом. 15 років на мебільній фабриці робила і 20 років на заводі залізобетонному. Нині Валентина Леонідівна найбільше часу приділяє улюбленому заняттю. Я люблю читати. У нас теж хороша бібліотека тут. День народження в останній не пригадує, коли святкувала. У пам'яті залишились спогади дитинства. Мама пекла пиріжки, збирали дітей і ми відмічали день народження. Нині ювілярці вручили коровай та заспівали «Многая літа». Святковий концерт працівники закладу підготували для всіх іменинників останнього місяця зими. Складається така традиція, що ми святкуємо кожного місяця наших мешканців дні народження. Їм це дуже подобається, щоб підняти їм настрій, щоб розказати, що є така людина на цій грішній святій землі. Аліна Бабій, Юрій Якубенчук. Новини.